Білорусі 24 в Україні більше не буде. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення виключила цей канал з переліку іноземних програм, дозволених до ретрансляції в Україні. Як йдеться в заяві, канал виключили з переліку іноземних програм, зміст яких відповідає вимогам Європейської конвенції про транскордонне телебачення і законодавство України. Рішення пояснили наразі тим, що канал транслював в ефірі контент, заборонений для демонстрації на території України. В тому числі йдеться про фільми, з акторами яких Міністерство культури і інформаційної політики внесло до списку людей, які загрожують національній безпеці України. Зокрема, 21 травня «Білорусь-24» транслювало сюжет під назвою «Український слід у справі держперевороту в Білорусі», в якому, як зазначає Нацрада, батальйон «Донбас», який входить до складу Національної гвардії, назвали каральним. Ну і детальніше про рішення Нацради будемо говорити з Максимом Онопрієнком, членом Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Пане Максиме, добрий вечір. Дякуємо, що приєднуєтесь до нашого ефіру. Добрий вечір. Пане Максиме, прокоментуйте, будь ласка, це рішення, тому що, в принципі, і білоруські канали свого часу, наскільки ми знаємо, з'явилися там внаслідок, в тому числі, міждержавних якихось стосунків. Це якби тільки ми скасували наявність їх каналу на нашій території, чи ми очікуємо якісь дзеркальні рішення, чи присутні ми на інформаційному полі Білорусі? Так, дякую за питання. Я хочу пояснити, що телеканал «Білорусь-24» було дозволено ретранслювати на території України рішенням Національної ради ще у 2015 році. Звісно, весь цей час ми моніторили ефір телеканалу, і треба зауважити, що до недавнього періоду ефір відрізнявся від типових провладних білоруських мовників. Напевно, це логічно, тому що це була міжнародна версія телеканалу. Але буквально останнім часом, особливо після резонансних подій в Білорусі, вони почали нехтувати цим. І наш моніторинг зафіксував і програму, про яку ви говорили, і програми за участю людей, які входять до переліку осіб, що створюють загрозу національній безпеці України. І оскільки станом на 1 червня 2021 року Республіка Білорусь так і не підписала і не ратифікувала Європейську конвенцію про транскордонне мовлення, відповідно, програми цієї республіки не підпадають під юрисдикцію цієї конвенції, і ми можемо розглядати включення або виключення згідно законодавства України. І відповідно, порушивши норми законодавства України, ми, Національна рада, прийняли рішення про виключення з переліку іноземних програм. Це відбулося внаслідок попередження телеканалу «Білорусь-24», чи просто за умовченням ви якби просто виключили його з переліку і все? Чи були якісь там попередження, розмови? Ну, в принципі, ви діалог з ними вели чи ні? Іноземні телеканали, які входять до списку адаптованих, регулюються дещо інакше, ніж українські телеканали. Якби вони були підписантом Європейської конвенції, нам необхідно було б звернутися до регуляторного органу тієї країни, під юрисдикцією якої знаходиться телеканал, із зауваженнями і проханням спочатку відкоригувати свій ефір. І тільки після таких звернень ми могли би приймати якісь рішення. Оскільки, як я вже говорив, Білорусь не є підписантом Європейської конвенції, ми діяли виключно згідно законодавства України. А взагалі, от історія існування цього каналу в ефірному просторі України, це більше політична історія чи якась комерційна історія? Тобто він з'явився, ну, дійсно внаслідок міждержавних якихось речей? Ну, там розмов президентів тощо. Наскільки я знаю, у 2015 році я ще не був членом Національної ради. Наскільки мені відомо, так, це був предмет домовленості. Зараз на території Білорусі, відповідно, у них списку іноземних каналів є телеканал UATV, це міжнародна платформа іномовлення.
і, наскільки я знаю, деякі комерційні телеканали. Ми очікуємо дзеркальних рішень від влади Білорусі. Але ми не могли спостерігати за тим, як мова ворожниці лунає з ефіру цього телеканалу на телепросторі України. Ну, разом з тим, достатньо жорстко налаштована Національна рада з питань телебачення і радіомовлення і до наших внутрішніх мовників, які плюс-мінус подібні програмні політиці представляють себе там час від часу на медійному просторі України. Чи ми просто займаємося зовнішніми такими нашими гостями в просторі і все? Тобто, ну, якби ваша політика в цьому контексті сьогодні? Ні, абсолютно одинаковий рівний підхід до всіх мовників. Це можна прослідкувати за нашими засіданнями. Єдине, що щодо українських мовників, ми знову ж таки ми діємо в межах наших повноважень і згідно законодавства України. Ми не можемо, по-перше, ми не є каральним органом, і ми не можемо просто вимкнути телеканал. Законодавство передбачає певну процедуру, там санкції, попередження чи оголошення штрафу, і в наших можливостях звернення до суду про, наприклад, анулювання ліцензії. А вже рішення про вимкнення чи анулювання ліцензії, згідно законодавства на сьогодні, може приймати суд. Або Рада нацбезпеки і оборони. Як було у випадку, так. Дякую вам, пане Максиме. Нагадаю, що з нами в прямому ефірі Максим Онопрієнко, член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Дякуємо за детальний коментар стосовно подій. Білорусь відключили, Білорусь-24 відключили. Ну, все зрозуміло. Вони не є європейські.